Ірландії загрожує чергова втрата кредитного рейтингу. Про це уряд держави попередила міжнародна агенція Standard Poor's. причина ймовірне збільшення витрат на фінансову підтримку центрального банку. Критична межа, яку встановили в S&P – 35 мільярдів євро. Цієї суми на думку тамтешніх спеціалістів буде достатньо, аби відновити ліквідність фінустанови. Якщо уряд перетне цю межу, кредитний рейтинг країни одразу ж понизять. На початку року у ЦБ Ірландії вже робили грошове вливання у розмірі 25 мільярдів доларів. Як результат, дефіцит державного бюджету збільшився на чверть і нині становить 14,3%. На новину про можливу втрату рейтингу миттєво відреагували фондові ринки. Після заяви S&P вартість державних облігацій Ірландії піскочила на 4%. Цілком імовірно, що акції надалі зростатимуть у ціні. Прогнозовано подорожчання ще на відсотка до кінця тижня. В ірландському уряді переконані витрати на рекапіталізацію центральної фінустанови не будуть більшими за відведену суму. Тож твердо заявляють, до кінця 2014-го недостачу в кошторисі скоротять до нормативно встановлених 3%.